Насрадія. І, звичайно, особливо вітання сьогодні безпосереднім учасникам молодіжного форуму проєкту. Молодіжний форум «Проектні дні», який відбувся в Острозькій академії з ініціативи «Братства спудеїв», складався з роботи учасників у двох блоках. В основі першого – методика професора Щедровицького, яка передбачала роботу учасників в групах з експертами. Другий блок – презентація власних проєктів та проєктних ідей. Саме цим проєктом, цим форумом ми довели, що наша молодь, молодь Острозька, Рівненська і взагалі Волині, вона є дуже активна, адже у нас самого першого дня дуже було багато заявок, дуже багато охочих прийняти, дуже багато питалися нас, цікавилися саме, що це таке, для чого воно. І я можу з певністю сказати, що наша молодь не є пасивною і нас чекає світле майбутнє з такою прекрасною молоддю. Проведення форуму відбулося за підтримки заступника голови Рівненської облдержадміністрації Олексія Губанова, який спільно з Острозькою академією реалізував уже чимало ідей. Я дуже сподіваюся, що 86 учасників форуму, які сьогодні захищатимуть свої проекти і проєктуватимуть щось нове, теж достойні того, щоб зустрітися навіть з експертами. Переможців визначали компетентні експерти, серед яких успішні бізнесмени, науковці, спортсмени та музиканти. Під час оцінювання звертали увагу передусім на застосування творчого підходу та глибину вирішення проблеми. Чим подобається мені сьогоднішня молодь, яка вчиться в Острозькій академії або просто приїхала сюди, вони всі вже якісь європейські. Тобто вони впевнені, вони не граються, відчувається, що вони хочуть займатися серйозними справами, бачать мету, до якої вони будуть прагнути, і багато хто з них вже має уявлення, як вони будуть її досягати. На проєктні дні до Острозької академії приїхала молодь з усієї України. Інтелектуали презентували соціальні, бізнесові, благодійні, мистецькі проекти і навіть короткометражні фільми. Магістрант релігієзнавства Острозької академії Ольга, Наталія та Юлія презентували проекти, спрямовані на розвиток духовних цінностей Рівненського регіону. Дівчата кажуть, саме на цьому підґрунті має базуватися розвиток суспільства загалом. Це є проєкт «Рівненщина релігійна», який, власне, спрямований на подальше видання журналу «Рівненщина релігійна», інформаційно-аналітичне видання, так само розробку телепередач, ток-шоу. Видавництво підручників для 9, 10 та 11 класу з християнської етики, тому що духовно-моральне виховання молоді, воно є архіважливим. Так само ще один наш дуже цікавий проєкт – це реабілітація людей з адиктивною поведінкою. Привернути увагу туристів до Острога та Острозької академії вирішив Олександр. Хлопець планує відзняти серію короткометражних фільмів відповідної тематики, які, до речі, журі відзначило у номінації «Україна». Мій проект – це кінофільм про місто Острог, який складається з декількох короткометражних фільмів. Мене ця тема зацікавила і саме це місто зацікавило, бо я тут навчаюсь і, ну, по правді сказати, я дуже люблю це місто, воно особливе, воно має свій певний шарм. І дуже хотілося б показати іншим людям це місто, щоб вони його так само полюбили, щоб вони його побачили. Завершальним акордом форуму стало нагородження переможців у різних номінаціях, яких було передбачено аж близько 30. Окрім цього, відбулося неформальне спілкування учасників з експертами під час концертної програми та фуршету. Олексій Костюченко, Олександр Пахальчук, Острозька академія.